Прощаться со своей частью, со своим полком, это любому военнослужащему всегда было трудно. Но мы, ребята, смирились с этим и готовы продолжать дальнейшую службу. Как бы это ни было трудно. Сумно, що так сталося. Всі сім'ї офіцерів, також там багато поставалось офіцерів, давали вибір служити Росії, далі підписувати контракти або вертатись на материку в Україну. Ми, звісно, не зрадили Україні. Вони будуть службу нести по охороні общественного порядку тут, в Донецьку, по охороні особо важливих об'єктів і нести службу з конвоєрування, екстрадиції осуджених.